22-й. Третя п'ятірка, Володимир Попуна, 24-й, Дмитро Мельник, номер 25-й, це захисники. У нападі Павло Кобіков, номер 9-й. У нас тим часом відкриває рахунок, як ми бачимо, Альтаїр, 1-0, ну і Гатенко приймає сьогоднішніх гостей, і завершується вона, як ми бачимо, взяттям воріт. Так, Гнатенко у нас отримає шайбу, відразу ж кидок після передачі. Після передачі, яку, до речі, робив Денис Кучетков, у нас відзначається Краматорська ротація. Кирило Градусов у нас із шайбою, один якраз з останніх новачків Краматорська. Я вже казав, не так багато, ось перший, напевно, за довгий час. Градусов поповнив склад Краматорська, відомий він у минулому по грі за Маріуполь. Ще в цьому сезоні, здається, встиг пограти за цю команду. Також ще цікаво розпочинав сезон взагалі в Казахстані. Кирило Градусов, ну, але зараз повернувся в Україну. Ну ось, будь ласка, Краматорськ у нас дуже швидко рахунок зрівнює. Закинута шайба, хокеїсти Краматорська. Димо ще раз цей епізод. Отримує передачу Градусов, який, до речі, закидає Кирило Градусов. Ще момент Альтаїра і 2-1. Рахунок стає. Альтаїр знову виходить вперед. Нікіта Буценко, здається, відзначається. Дивимося повтори. Так, Буценко тут завершує. Дочекався свого моменту. Ну і зумів проштовхнути такі шайби у ворота. Жвачки вишукує когось з партнерів, Калінчева за воротами знаходить. Так, ну і контратака зараз може бути у Альтаїра. І моменти, кидок, 3-1. У меншості визначається у нас Альтаїр. Буценко у нас дубль оформлює. Красиво обіграв голкіпера. Дочекався таки Буценко цей момент. Ось бачимо, легко, дуже легко Кирило Кучера обіграв Нікіта Буценко і встановив у нас рахунок 3-1. Повертається у нас ще й п'ятий гравець Альтаїра на літо, повний склад за команди. Кидок на місці Дяченко. Вбиває шайбу. Ну і гол, гол все ж таки під завісу першого періоду, таки Краматорськ відзначається. Дивимося ще раз. Так, ну не очікував тут Дяченко, що саме так шайба полетить, ну а Мальцев навіть не дивився. У бік воріт, так, просто туди у сторону. У пік воріт шайбу спрямував, ну і так вийшло, що залетіла вона у ворота. Так, ну і можливість для контратаки у Кристі Альтаїра. Передача і 4-2. Рахунок у нас стає. Ну і буквально друга атака Альтаїра у другому періоді завершується взяттям воріт. Ну і Тренефілов відзначається. Дивимося ще раз. Залишило одного 17-го номера Альтаїра перед воротами. Ну і щось намагається Краматорськ грати, оскільки рахунок проти них. Ну і видно бажання господарів
пошвидше, щоб одну шайбу відіграти. Ось є в Краматорська. Володяниченко у цій ситуації, ну і Макар Ваулін, так, визначається. 26 номер. Не встиг Дяченко цієї шайби. Фірсов саме пройшов. Так, буде вилучення. У Альтаїра поки що шайба залишається. У Краматорська кидок. І шайба залітає у ворота. Подивимо зараз, хто відзначився. Так, здається, ну, Дуюн. Так, поставимо на ключку. Перед воротами. Ну і гол, Краматорська виходить уперед відразу ж. Ну і Бертніх відзначається. Так, нікого шайба не торкнулася. Деніс Бертнікс. Четвертий номер, Краматорська відзначається. Знову кидок із синьої лінії. Альтаїра все ближче до воріт підходить. Ось остання передача не пройшла. Є перехоплення у них. Кидок 5-5. Рахунок стає. І Кочетков відзначається. 5-5. Дивимо ще раз. Кочетков дальній верхній кут. Ну тут без шансів для Кучера, не встиг він на цю шайбу. Поки що без кидка, тут має бути перший Буценко на шайбі. Так і є, Керенчук. Керенчук точний пас, Кочетков виводить, Альтаїр знову вперед, 6-5. Стає рахунок, Кочетков у нас дубль оформлює. І знову виводить Альтаїр вперед. 6-5 рахунок. Дивимо ще раз. Прогала тут 27-го номера Альтаїра. Гравці Краматорська. Ну і знову дальній кут. Тут вже не врятував Кирило Кучер. Ну і ось після декількох матчів Кочетков знову у нас відзначається. Причому зразу ж дублем. Ну а тут Краматорськ пробачив свого суперника. Готович на свій кріч навіть не реалізував. Ще одна атака від господарів. Кидок 6-6. Що за матч у нас? Дуже швидко Краматорська рахунок знову зрівнює. Так, ну і Градусов. Градусов відповідає своїм дублем. Альтаїра. Краматорськ також змінився. Сергієвський втратив рівновагу, але виграє шайбу Сергієвський. Ось момент, кидок, і Краматорськ виграє цей матч. Сергієвський таки обіграв свого суперника. Ну а Краматорськ все ж таки набирає 2 очки і таким чином на друге місце у чемпіонаті Суперліги команда виходить.